Здравствуйте, друзья! Сегодня находимся неподалеку Каменца-Подольского, моего родного города. Вот на окраине Каменца-Подольского люди попросили расчистить копыта животному с деформацией конечности. Там предположительно растяжение связки по фото я видел. Будем использовать повал, вот, будем использовать диск. Этот не будем использовать, используем обычный диск, наш клещи. Вот такой диск будем использовать. Да, и сделаем седацию. Так как животное не стельное, мы сделаем седацию к силой. Немножко его успокоить, оно не буйствовало. Ша-ша маленькая, ша моя малец. Не успи уже, дивися на дві вже внучки здорові. Чого вони в неї так виросли за зиму? Я такого не був. Деформувалися, бачите, виросли. Зв'язка потягнулася, ця, що кріпиться тут і підтягує його. І він так пішло. Цей нормальний, бачите, палець. Угу. Десь такого лишнього примерно. Я б такого лишнього. А цей я б до підошви скоригував. Там такі нормальні вроді. Ну там більш-менш, да, там багато роботи немає, як правило. Більше роботи на залі всі. Так само, як коня відчесили? Ну, трошки інше, тут ніби два пальці, а там один. Коня знає, так і запашок віде, що дуже. Ну, запах то да. Я тепер... А я що маю там? Петля, так? А тепер. Зараз. Я бачу, там якось поміж ноги. Натягую. Натягувати, так? Да? Акуратно натягуйте, так. Зараз. Натягуйте на себе і вона ляже по мені. Так, так. Зараз, зараз, зараз. Ні, давай. Ага, тут двом не хватить. О-о-о-о, давай, давай. Натягуйте, натягуйте. О-о-о-о, хорошо, хорошо, хорошо. Іди, іди на шиї сюди. Тепер шиї, чекай, чекай. Перевернути і... О, так, о, на мене кіпо. Вот, там може послабити. А вон подушку зараз. Тут послабити, да, послаб. Бачите, я казав, що там цей, може бути цей. Як би його не натягнулося, воно б натягнулося. Може, так, да, вона може відступає. Вона назад відійшла. Шею? Шею треба тримати. Отак затягнулося. Нехай, вона лягла, нехай. Вона нормально. Може, ту подушку? Підкладіть подушку під око, щоб вона не натиснула собі око. Так, ти не скандалила, поки не побачила. Так. Янка, дай. Все, нехай, нехай. А ви в натяжку тримаєте тут. Все, тепер хтось один буде Артем, тримати йди, ноги. Що там, є туди? Вони ніби напухли ці рази. Ні, воно не те, що напухло, воно трошки от зв'язка ця просто розслабила, що його притримує. Бачите, пішла. Тому воно так пішло сюди. І сам палець, на нього більше нагрузка, того він гіпертрофірував. Все як мозоль ніби. А оцей нормальний, здоровий палець. Треба його укоротити буде і зрівняти їх. Дивіться, оці пальці, да, у неї, оті, що зовнішні пальці, ті, що назовні, з тої сторони, вони у неї трохи тут уже зв'язки потягнулися. Бачите, отут, оця зв'язочка. І вони тепер будуть мати тенденцію постійно от, неправильно рости. Того треба щонайменше два рази в рік їх рівняти, правильний кут давати пальцям. І поступово-поступово зв'язка буде крепнути, і цей палець буде вертатись у свою позицію. Так як цей. Ага, то це зараз і осінь. І да. Треба буде обв'язати. В кінці пасовичного сезону, ага, перед постановкою на цей, на стіло, обов'язково треба буде знову відкоригувати. Це того, що ті лежі ледові постійно й догори ставали, да, правильно? Да, да. І за того, що вона, дивіться, корова повинна ставати от на цей, оцю частину цей. Ну, тобто, отако ходити, отако. Отако. А вона ходила тако. Понимаєте? І за цього в неї постійно зв'язка потягнулася, і вона постійно тако це. А тепер ми її, ну, справили, що вона знову тепер буде ставати тако. І постійно ця зв'язка буде виправлятися. Ну, я кажу, що осінню треба зробити, може ще наступну весну. І поступово вони випрямляться в неї. Зараз бачите, вони, ми так зробили гарно, вони стоять. Ми вже з вами її будемо тримати зв'язок. Да.
Так, в принципі, ніяких уражень немає, я позачищав все. Там були крововиливи, я то все позачищав акуратно. Вона у вас куди, далеко і не ходить? Ні, во, зразу. Хорошо. Бо їй далеко, зараз поки підошви ще такі, ну, м'які, не то що м'які, але вразливі, скажімо. Тому їй так далеко не можна ходити. І цей, і... Зараз. Я її змощу таким укріпляючим, а ви ще трошки потримаєте. А так, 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 я. Я. Вон ти там додивилася. Подеш туди. Ну так, щоб люди просто знали, де що, як можна. Якщо... Знаєш, ти зараз молочко так вібрати з підпоромка, ноги миєш ще. Що така зеленка? Це такий восстанавливаючий, укріпляючий такий гель. Ось. Трошки зачищали, може десь якась царапінка, ще щось, воно заживляє повністю все це. А вона вже через скільки встане? Вона встане зразу, коли ми її відпустимо, вона постійно встане. Я, ну, там, хоча може і не встати. Ну, буде лежати, по крайній мірі, так? Бо я додав ще кубик один, тому воно так зараз її візьме хорошенько. Не цікаво було, то ти би не впав, не знав, що таке. Корова, то ну, вона сильна. Мені як операцію робили, це не почувало того наркового. Якого? Того, хто там? Наркового. Наживо час. Цимбалюк носить. Та як мені все наживо, то всі казали, як тут носить. Я кажу, треба причати. Потримайте мені, будь ласка. Я... А я вже, типу, нарколог був, колов, що він спав, він не чув. А я всі удари мого откачував, до того носа пхали, то взагалі було. Час витерпіти. Я чую, кров'ю заливається. Ти не вони купнути, не обезболити, купнути не вони нічого. То не треба під нас. Ні, то не десь. Оце так Корольову. В 37-му році взяли ці наші піонери. Я кажу, вже давно би на Марс наші ракети літали і вже би давно весь світ покорили. А вони йому перебили так само ці вохрещі в нос. І коли йому почали робити операції, ніхто не звертав. 63 роки, молодий чоловік ще. І ніхто не звертав на це уваги. А коли положили на операційний стіл, його за такої нелепої ерунди, за тих... А як вас звати? Вадим. Вадим. Ви раніше століком працювали, але він зараз в селі там що займається. А ви зараз дозвоніться. Якось то я ж кажу, що я їжджу по Україні в різних господарствах. Працюю на комплексах молочних. Ні, вона так на горбик стала, зараз вона посунеться. А Володю почки, камінчики, він теж в нас злучає постійно. Ну вона, бачите, дивіться, я вам покажу, дивіться. Куди ти? Піді сюди, я вам покажу. Ні, йди сюди. Щоб ви просто розуміли, бачите, ми от зрівняли скільки можна, да? Ага. І все одно, чуть-чуть, він все одно... Сам по собі догори, бачите? Догори, так. Да. То я того і кажу, що осінню треба буде ще його зрівняти, зрізати. І постійно вони зрівняються оба. І за такої деформації, бачите, він навіть зараз його не можна вирівняти. Бо якщо ми сильно будемо тут збирати, ми дійдемо до живого, розумієте? Тому це постійний процес. Там ми, бачите, вирівняли, воно не так зайшло далеко, бачите? То ми вирівняли гарно. А тут, бачите, воно вже занадто цей процес... Тому осінню да, ми ще тако тут зрівняємо, і вони стануть у вас будуть вже такі, як треба. Да, а тут попередніх то просто послідити все. Оля! В якій стороні вчора душі заливало? Так, блискало. Друзі, немного прокоментируємо проїшедше событие, да? Вот, к сожалению, сам процес тяжело снимать, неудобно, то есть маски, неудобно, крепления не было, сам процесс обработки копыт не получилось снять. Но вы видели до того, что там было у нас и что получилось, в принципе, вы знаете, я уже не в одном видео показывал, как расчищать копыта. В принципе, вы, я думаю, кто уже интересовался, кто тут знает уже, как это делается.
Вот. Нюанс в том, что внешние пальцы на обеих задних конечностях, они были гипертрофированы, так, переросли, так, и из-за того, что переросли, пошло растяжение связочки, так. На обеих конечностях внешних пальцев потянули связки, но на правой конечности в меньшей степени, так. И поэтому во время расчистки нам удалось сравнять пальцы, полностью сравнять пальцы, вот, по подошвам. А на левой конечности, где было более выражено вот, растяжение связки, где был более оттопырен палец, нам ну, где-то на процентов 10-15 не удалось сравнять. Вот. Но за один раз такие деформации не всегда выравниваются. Ну и поэтому нужно делать повторную обработку примерно через 3 месяца, что я и в принципе рекомендовал людям осенью еще раз произвести коррекцию, обработку. Ну и постепенно мы можем их сравнять так, чтобы нагрузка распределялась равномерно, чтобы она шла на область зацепа, так званый треугольник зацепа, и распределялась на копытную стенку. Вот. В принципе, никаких серьезных поражений я не обнаружил. Там в процессе обработки была двойная подошва, был такой старый трухлявый рог. Даже в одном месте глубокое было поражение, видно, там был или камень, что-то попало туда, продавило копытную стенку, там трухлявый рог, и гематома была небольшая, но это все аккуратно зачистилось, все сравняли по длине, угол придали, вот, правильно, и соответственно обработал средством, значит, которое укрепляет копытный рог. Все, друзья, вот такое путешествие. Это, кстати, недалеко от Каменца-Подольского. Сейчас я въезжаю, это на окраине своего города. Люди обратились, кстати, как говорится, мир тесен. Люди обратились по совету Анатолия Николаевича Петрука, да. Сейчас его нету на канале. Анатолий, он занимается фермерством, он находится в своем родном селе, возвратился к истокам. Вот, сейчас, к сожалению, там и связь плохая, и там, в общем, связь мы с ним не поддерживаем в данный момент. Но вот так вот к нему обратились за помощью, он посоветовал, говорит, вот Вадим может вам сделать эту работу. Друзья, если это видео стало для вас полезным и интересным, ставьте лайк, оставляйте комментарий. Да, также подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик. Да, для седации я использовал ксилозин. Вот, сначала я сделал кубик ксилозина, потому что, ну, я всегда стараюсь быть осторожным в частном секторе, ну, потому что как в частном секторе люди как бы не такие обознанные, да, в тех или иных, ну, в характеристиках и действиях тех или иных препаратов. Поэтому, чтобы, ну, не испугать людей какой-то введением того же седативного, реакции на это коровы, я всегда спрашиваю людей, будем ли мы вводить седативное средство, вот, а стельное животное или нет. Я только не стельным животным ввожу седативное средство. Вот. И, соответственно, ну, я ввел один кубик для такого, ну, вообще легенькой такой седации, внутривенной я сделал кубик. Вот. И, но потом уже, когда мы в процессе расчистки начали расчищать, корова, ну, хотела пытаться вставать пару раз, так немного травмировала, ну, хозяев, кто мне помогал держать. И мы добавили еще кубик седозина, то есть суммарно я ввел 2 мл ксилозина, действующее вещество ксилозин, препарат седозин компании Бравофарма. Вот. И в принципе ничего больше такого. Диск на 6 ножей, вот, клещи копытные, нож копытный я использовал. Вот. Ну и вот этот гель я уже не раз в видео показывал вам, и название показывал этого, хуф гель копытный, укрепляющий. Вот. Ну, друзья, хорошо, теперь берегите себя, своих животных, и до свидания.
Дякую.